Слава Україні! Героям слава! Вже такий приємний момент, особливий, святковий трошки, тому що хочу передати автівку цим мужнім хлопцям, нашим захисникам. Це є 710-та штурмова бригада. Бригада мого брата Романа Климкевича, який, на жаль, загинув за Україну, але його пам'ять, його честь сьогодні хочу передати 710-й штурмовій бригаді ось цю автівку. Хлопці, даю вам ключі, хто тут старший. Вам дякую. І дуже вам дякую, що захищаєте нашу Україну. Хай ця автівка допомагає вам наближати нашу перемогу. З любов'ю, повагою, Ірина Федишина, для дякую. Найкращих хлопців. Прийміть цей прапор штурмової роти. Ми Романа знали з перших днів, ще з батальйонів. Разом з ним були на Червоній дякую. Горі. Дуже пам'ятаємо всіх в серця. Напиши лише два слова, я живий на душі. Це буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Дякую дуже, дякую. Хай вас оберігає Господь. І від цього особового складу 710-ї бригади хотіли би вам вручити цю подяку, а також на згадку отакий, таку термокружку, щоб ви завжди, коли будете пити гарячий, теплий чай, згадували тепло і гаряче нас. Дякую, хлопці. Дуже мені приємно. Дякую. Вам дуже дякую. Дякую щиро. До речі, на цю автівку є також купу захисту. Він же, ми вже його передали вашим побратимам, він же на фронті, а автівка доганяє. Ми, бійці 710-ї штурмової роти, хочемо подякувати благодійному фонду Ірині Федишин за надані FPV дрони та систему РЕП. Дякую. Хай допомагає вам. Всі разом до перемоги, слава Україні! Героям слава! Чорні ночі нам не спати, і з тривогами своїми всі крива. Нас весна не так.